Вже традиційно у селі Тишківці Городенківського району відбулися урочистості з нагоди відзначення літнього святого Миколая Чудотворця. Цього ж дня громада села вшанувала і 158-й роковини від дня перепоховання Тараса Шевченка та День Героїв. Розпочалися святкові заходи біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Мешканці села, гості та представники влади поклали квіти та взяли участь у поминальній панахиді, яку відслужили священники різних конфесій. За словами тишківчан, на свято чекають цілий рік. Це вже візитівка Городенківщини та тишківців. Свято літнього Миколая вже продовжується більше 10 років поспіль. Це таке свято і для дітей, для молоді, для гостей. В порівнянні з святом зимового Миколая, це більш спортивне свято, але тим не менше кожного разу, кожного року якісь цікаві виставки, нові атракції, нові конкурси. Кожного разу приїздять гості з різних куточків України. Дуже гарно, і погода нас радує, оскільки в Франківську трохи йде дощ, в Дніпрі вже дощ у нас дзвонили, а тут, бачите, погода радує, тому дуже самі кращі враження. Подобається нам це святкування, ми раді, що наше село так звишується цими святкуваннями, що традиції в нас не пропадають. Молоденька, мої внуки, правнуки у школі, вони кажуть, святкують з нами разом. Під час урочистостей також акцентував увагу на важливості відзначення свят та пророчих словах Кобзаря. Сучасні події, кажуть, тісно переплітаються з минулим України. Тому Шевченкове слово має небияке значення для формування суспільних процесів української нації. Напередодні свята героїв ми повинні сьогодні вшанувати українського пророка, генія Тараса Григоровича Шевченка, адже його життєвий шлях – це якраз був приклад для нас всіх твердої боротьби за незалежність нашої країни. Ми пам'ятаємо історію, значить ми маємо майбутнє. Не просто казати, от колись, а що ми робимо? І тому ми можемо змінити Україну, дякуючи відповідальності, які в них була. А коли діти дивляться, то вони думають, а що вони будуть після нас? Оце є головне, очевидно, історія відносини від молодих, старших і тих, хто вже історію створив. Опісля учні сільської школи прочитали вірші геніального поета, а місцевий вокальний колектив «Ровесниця» виконав пісні на слова Тараса Шевченка. У місцевому будинку культури також представили концертну програму і показ одягу, притаманному Городенківському району у різні історичні періоди. В нашому селі при сільській бібліотеці є краєзнавчий музей, яким завідує моя бабуся. Вона і збирала експонати для музею у жителів нашого села. Дівочу сорочку вишивали шерстяною волічковою ниткою, яку фарбували в червоний колір, узори вшивали геометричні. Гобуртку, яку носили в нашому селі, ткали шерстяними волічковими нитками, окріка зав'язувалась ззаді і була оздоблена круглими китичками. У рамках святкування також відбулися різноманітні конкурси і краєзнавчі вікторини. Зібрані під час проведення заходів кошти будуть передані у зону війни на сході України.